Я продовжу інформувати вас про стан справ з COVID-19 в нашому регіоні. На стаціонарному лікуванні знаходиться лише одна пацієнтка з підтвердженим діагнозом COVID-19. На жаль, вона продовжує лікування, оскільки вже вчетверте проведене контрольне ПЛР-тестування підтверджує, що вона виділяє вірус. Оскільки пацієнтка прикута до ліжка і потребує цілодобового медичного огляду, вона буде знаходитися ще певний період часу до двох негативних результатів ПЛР-тестування в нашому інфекційному відділенні. З двох пацієнтів з пневмоніями, які були встановлені напередодні, підозра знята. ПЛР-тестування виявилося негативним, і далі ці пацієнти продовжили своє лікування у профільних спеціалістів. Окрім того, ми очікуємо зараз результати ПЛР-тестування одного пацієнта з ГРВІ. Ми маємо підставу і можливість проводити тестування всім, хто викликає в нас підозру. Наша лікарня поступово відновлює планову діяльність. З послабленням карантину стали можливим госпіталізація планових хворих та здійснення планових оперативних втручань. Я хочу наголосити для наших прилучан та жителів району на важливому алгоритмі. Оскільки зараз обов'язково при госпіталізації планових пацієнтів має бути наявний результат ПЛР-тестувань. Дане обстеження може бути здійснене за направленням вашого сімейного лікаря або у випадку, якщо діагноз встановлено в поліклініці нашої міської лікарні і є потреба подальшого планового лікування, дане обстеження буде здійснено саме в міській лікарні. Врахуйте, що для отримання результату потрібен певний проміжок часу. Зазвичай від моменту направлення вашого матеріалу до міста Чернігів проходить не менше 2-3 днів. В рамках діяльності нашого об'єднання «Безпека медиків та мешканців регіону» під час епідемії першочерговим лишається задача захисту медичного персоналу. І тому на цьому тижні ми отримуємо чергову партію захисних костюмів, про що вас буде додатково поінформовано. Тому, якщо ви маєте бажання долучитися до нашої спільної роботи, звертайтеся за номером телефону об'єднання 099 13 12 417 і ми зробимо наші медичні заклади найкращими.